астрологічний прогноз на 14 листопада. Овен. Сьогодні слід добре обміркувати свої вчинки. Ймовірно, завершення вигідного контракту, угоди або комерційної операції. Це стане підсумком ваших цілеспрямованих дій останнього часу. Схильність до егоцентризму і потурання пристрастям може призвести до розбіжностей. В першій половині дня ви не зможете прийняти правильного рішення, тому важливі справи перенесіть. Тілець. Ваш нестандартний погляд на речі, деяка ексцентричність і гострота суджень можуть здивувати людей, навіть добре знаючих вас. Постарайтеся проявити більше витримки і самовладання, інакше недисциплінованість і зайва самовпевненість заведуть вас в глухий кут. Близнюки. Напружений день, пов'язаний з духовним перетворенням. Не виключено, що сьогодні доведеться відправитись в ділову поїздку або подумати про розширення власного бізнесу. Сьогодні ви почуєте багато пліток. Проте вам вдасться успішно знайти рішення проблеми, що стосується одного з ваших друзів. Рак. Вас чекає хороший день. Сьогодні ви можете відчути прилив сил. Все, за що ви не взялися, вдаватиметься. І навіть з найскладніших ситуацій ви зможете виплутатися з вигодою для себе. Особливо сприятливою буде друга половина дня. У цей період доведеться більше, ніж зазвичай, займатися сімейними і побутовими проблемами. Лев. Сприятливий день для початку нових справ, перспективного планування, зустрічей і контактів з партнерами. Особливо це відноситься до бізнесменів. Будь-яке починання згодом принесе хороші результати. В особистому житті намічається перехід на новий рівень розвитку. Тому слід добре обміркувати свої слова і вчинки. Діва. Досить складний день. Всі ваші справи так чи інакше будуть пов'язані з фінансами. Доведеться займатися пошуками нових заробітків, допомагати близьким родичам. Ваша обачність і стриманість визначать позиції, постійній зміні обставин. Можливо, ви зможете навіть перейти до нових справ і зав'язати нові знайомства, які виявляться вдалими. У всякому разі в кінці місяця ваше фінансове становище повинно покращитися. Терези. Перш ніж починати нові справи, спробуйте завершити старі. З покупками сьогодні не слід поспішати, так як вони можуть виявитися вкрай невдалими, і ви будете довго шкодувати про викинуті на вітер гроші. Позитивні процеси можуть загальмуватися. У родинному колі не виключені взаємні докори. Завдяки вашій дипломатичності і вмінню знайти компроміс, ви зможете впоратися з підступами ворогів і уникнути конфліктів з близькими людьми. Скорпіон. Несприятливий день для починань, так як їх наслідки можуть бути для вас неприємними. Не рекомендується ризикувати. Відкладіть важливі справи до наступного тижня. Від вас чекають допомоги і підтримки друзі, близькі та діти. Стрілець. Очікуйте повідомлення про надходження коштів або звістку, яка може значно підвищити ваше матеріальне благополуччя. Не виключено, що сьогодні вам вдасться успішно вирішити одну з проблем в особистому житті. Козиріг. Вірогідні обман, конфлікти або погіршення самопочуття. Ваша обачність і стриманість допоможуть вам. Якщо сьогодні намічається комерційна операція, будьте обережні. Зірки попереджають про провал або фінансові втрати. Планети вам не сприяють, але не здавайтеся. До вечора негативні тенденції дня підуть на спад. Водолій. Активний трудовий день. Не виключено, що вам доведеться займатися справами, які вимагають негайного вирішення. Ймовірно, ви будете змушені звалити на себе додаткові обов'язки. Ви повинні розумно підходити до кожної проблеми, не нервувати. Зберігайте вірність своїм ідеалам і повагу близьких людей. Риби. Початок нового тижня буде пов'язаний з припливом сил і творчими починаннями. Можете змінювати місце роботи і професію. Ваша практичність та інтуїція – гарантія успіху. Не можна потурати прагненню до розкоші. Робити великі покупки і витрачатися на дрібниці. Це був астрологічний прогноз на 14 листопада.